Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтебе». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільські депутати хочуть встановити мораторій на підвищення тарифів. В місті будують 5-кілометрову тролейбусну лінію. Християни східного обряду вшанували святих апостолів Петра і Павла. Депутати міської ради сьогодні зібралися на позачергову сесію. Основним питанням було звернення до прем'єр-міністра України про встановлення мораторію на підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. У міській раді скликали позачергову 10-ту сесію, щоб розглянути питання мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, які діють в Україні з 1 липня. Проте почали засідання з обговорення іншого питання. Шановний пане голово, прошу включити до порядку денного проект рішення про розірвання угоди з перевізником, який вигнав з маршруту учасника АТО. І, будь ласка, дайте протокольне доручення, тому що це рішення відмовився оргвідділ просто друкувати. Буде дано доручення виконавчому комітету проінформувати нас, розглянути це питання і проінформувати на наступній сесії. Я хочу нагадати, що сьогоднішня сесія скликана з одного питання порядку денного, і щоб ми вже не розтягували наше засідання. Тому буде пропозиція дати доручення, а на наступній сесії розглянути результати цього доручення і тоді приймемо рішення. Далі у сесійній залі таки заслухали звернення депутатів Тернопільської міської ради до прем'єр-міністра України про встановлення мораторію на підвищення діючих цін і тарифів. У зв'язку зі складною соціально-економічною ситуацією в Україні, відсутністю реального зростання доходів населення, закликаємо розглянути можливість у межах власної компетенції запровадження мораторію на підвищення цін і тарифів або м'якшого соціально справедливого графіку їх росту, прив'язаного до темпу росту мінімальних заробітних плат, на житлово-комунальні послуги та спожиті у побуті природній газ та електроенергію. Також зачитали листа від Асоціації міст України, який надійшов на адресу міської ради. Уникнення різних інсинуацій з боку політичних сил. Рекомендуємо утриматись від прийняття будь-яких рішень у сфері тарифоутворення та розгляді таких питань, дотримуватись норм чинного законодавства відповідно до наявних повноважень органів місцевого самоврядування. Дійсно, проект рішення десь проговорений і погоджений абсолютно всіма фракціями Тернопільської міської ради. Він є такий, який не виходить за межі нашої компетенції, тому також підтримую, закликаю прийняти в тій редакції, в якій озвучив Іван Леонідович Сороколіт. Іван Сороколіт наголосив, у частині тарифоутворення по тепловій енергії та водопостачанню, водовідведенню місцеве самоврядування готове брати відповідальність на себе. Всі присутні депутати пропозицію щодо мораторію підтримали і перейшли до розгляду наступного звернення. Цього разу до Верховної Ради України. У ньому йде мова про те, щоб не дозволити надати особливий статус окремим районам Донецької та Луганської областей та не допустити проведення виборів на окупованих територіях, доки вони не стануть під контрольними Україні. У підтримку даного звернення скажу, що ми 3 дні збираємо в Тернополі підписи, і за 3 дні вдалося зібрати понад 5 тисяч підписів. Тобто фактично десь наша позиція збігається з позицією тернополян щодо цих речей на Донбасі. Велике прохання підтримати дане звернення. Дане звернення присутні депутати теж підтримали одноголосно. У військоматах, вкотре нагадують, набір на військову службу за контрактом триває. Яких фахівців потребують Збройні сили України, дивіться далі. Із завершенням навчання у вищих навчальних закладах та профтехучилищах чимало випускників зіткнуться з питанням пошуку першого місця роботи. Військовий комісар області нагадує, гідне грошове забезпечення та робоче місце пропонують у Збройних силах. Більше десятка випускників профтехучилищ вже зголосилося на службу за контрактом. Ці люди з відповідною освітою потрібні Збройним силам. Ми з вами неодноразово вже наголошували, що крім бойових спеціальностей, як командир гармати, як навідник, як розвідники, як командири відділень, начальники радіостанцій, де потребує відповідна професійна підготовка, потрібні в тому числі і водії, потрібні і ремонтники, потрібні зв'язківці, потрібні такелажники, грузчики, потрібні елементарно діловоди, кухарі, тобто ті спеціальності, які готуються в наших вищих професійно-технічних училищах. Досі є вакансії у нашій 44-й артбригаді, каже Володимир Катинський, а також і в частинах сусідніх областей. Головний старшина дивізіону 44-ї окремої артилерійської бригади Тарас Стрижак пояснює, усім необхідним вони забезпечені, однак не вистачає особового складу. В Збройних силах я з 2008 року в бригаді тут в Тернополі
півроку. 30 листопада 2015 року я потрапив сюди. Досить непогана частина, дуже багато хороших людей, дуже багато вражень нових, що я побачив, бо я служив сам в тиловій частині. Але саме основна проблема, яка в нас тут є, це некомплект військовослужбовців. У військкоматі нагадують, кому не вдалося вступити у виш, на держзамовлення можуть отримати безкоштовну освіту у військових навчальних закладах, зокрема у Львові, Одесі, Харкові. У Тернополі продовжують розширювати тролейбусну мережу. До Дня міста в обласному центрі планують відкрити нову лінію. Відтак з Аляски на Дружбу можна буде дістатися рогатим транспортом. 5 кілометрів. Такою буде загальна протяжність нової тролейбусної лінії, яка сполучатиме Аляску та Дружбу. Зараз ведуться будівельні роботи по облаштуванню нової тролейбусної лінії, яка має сполучити мікрорайон Аляска, масиву Сонячний від зупинки Подоляни по вулиці Текстильний з центральної частини міста Тернополі з масивом Дружба. Завершити всі роботи і запустити нову тролейбусну лінію планують до святкування Дня міста, розповідає Сергій Надал. На сьогоднішній вже повністю облаштовані, встановлені опори. Згодом почнеться монтаж кабельної мережі. Мені приємно говорити, що частину кабельної мережі навчилися робити самостійно. Наша КП «Тернопільэлектротранс» виготовляє частину кабельної мережі, що значно здешевлює вартість робіт. Згодом почнеться монтаж цієї мережі, паралельно будуть робитися роботи по монтажу нового вуличного освітлення. Крім того, зазначив Сергій Надал, цьогоріч планують придбати 10 тролейбусів-гармошок. Частина з них вийде на нову лінію, а інші курсуватимуть на тих маршрутах, де є потреба в додаткових тролейбусах. Група осіб, жінка і двоє чоловіків, обкрадали помешкання людей на Тернопільщині. Під час п'ятої спроби пограбування у Збаразькому районі зловмисників затримали. На Тернопільщині двоє чоловіків та жінка обкрадали помешкання людей. Кожен зі зловмисників під час пограбування мав своє завдання, розповідають правоохоронці. 31-річна тернополянка вивідувала інформацію про господарів, їхні статки, дізнавалася, коли останніх не буде вдома. Один із чоловіків дбав про безпечне перебування в чужій домівці свого спільника, раніше судимого за вбивство 47-річного мешканця Тернополя, який уже безпосередньо обкрадав оселі. Затримані особи, пересвідчившись в тому, що вдома нікого немає, а саме простукавши в двері квартири або подзвонивши, виходили до вікон, де за допомогою спеціальних предметів, це може бути викрутка, фомка, віджимали металопластик. Підозрювані переважно вибирали квартири на першому поверсі та приватні будинки. Перевагу крадії надавали цінним невеликим речам і грошам. Приміром, з однієї квартири винесли 5 тисяч доларів США, більше тисячі євро, 35 тисяч гривень та близько 20 золотих виробів. З приватного будинку у Збаражі, окрім валюти та ювелірних прикрас, поцупили ще й золоті злитки, монети, ноутбук, срібний посуд. Частину цінностей здавали у ломбарди, решту возили на ринки східних областей. Приїхавши додому, я не могла відчинити двері з надвору. Двері були замкнені, я їх відчинила своїм ключем, але не могла відчинити так, як вони були закриті зсередини. Чоловік, як ми приїхали, побіг в магазин, я йому перезвонила, він прийшов і вже пішов через балкон, вікно було відчинене, він заліз і вже тоді зсередини відчинив двері. Побачили, що там сталося. Погром, все перевернуте, перекинуте. Тяжко згадати це все, але... За оперативними даними, перше пограбування злочинна група здійснила цьогоріч на Великодні свята. За цей період жертвами злодіїв стали троє мешканців Тернополя та родина зі Збаража. До слова, усі потерпілі були знайомі зі спостерігачкою. Їх затримали при спробі п'ятої крадіжки. На сьогоднішній день розкрито 5 фактів крадіжок з помешкань. Одна особа знаходиться під домашнім арештом, інші на особистому зобов'язанні. Підозрюваним загрожує покарання за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України терміном до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють зловмисників на причетність до вчинення інших протиправних діянь, а також з'ясовують, чи були у них спільники. До слова, з 3 осіб лише жінка не має судимості. На Тернопільщині горять посіви пшениці. У селі Вовківці Борщівського району на момент прибуття працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій вогонь охопив близько 1 гектара посівів пшениці та після жнивні залишки на площі близько 1,5 гектара. На виклик негайно вирішили рятувальники 8-ї ДПРЧ. Всі сили та засоби рятувальники спрямували на захист урожаю від вогню. Завдяки оперативним діям вогнеборців
Врятовано урожай пшениці на площі 19 гектарів. Причини пожежі встановлюють. Сьогодні християни східного обряду вшановують святих апостолів Петра і Павла. Передував цьому дню літній Петрівський піст, який традиційно закінчився у свято цих верховних апостолів 12 липня. Петро є символом, свідком Христа тут на землі, першим його свідком, першим його заступником. І вся тяглість вже апостольства і главенства всієї церкви тягнеться від апостола Петра. А апостол Павло, він був спочатку гонителем всіх християн, дуже великим поборником християнства всієї церкви. Але з плином часу Христос навернув його. У Тернополі, попри робочий день, люди традиційно йшли до церкви, аби вшанувати верховних святих апостолів Петра і Павла. Для декого цей день є особливим та символічним. Сьогоднішній день в мене велике свято було ціле життя. Я мала чоловіка Павла, він вже помер, 23 роки як помер. І я завжди святкую це свято, молюся за нього, за його душу, за всіх померших. Я рахую, що всі християни повинні відвідати церкву. Хіба хто не має можливості, це вже інша справа. У мене є близька людина, яку звати Петро, його зараз, на жаль, немає біля мене. Я думками з ним. Я Петру бажаю, щоб він був такий, як скеля, як апостол Петро. Сильний, мужній, здоровий, щоб Бог його оберігав. Святі апостоли Петро і Павло, зазначає протодиякон Ігор Тармограй, є надійними покровителями та заступниками усіх, хто до них звертається. Вітаю сьогоднішніх іменинників, хай Господь дарує їм мужності свідчити Христову віру, так як це робили апостол Петро і апостол Павло. Нехай вони радіють кожним днем за те, що вони мають таких покровителів і дякують Богові за кожен прожитий день. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і позитивних емоцій.